Сергеевич, вчера, говорят, вы были в 12-й школе. Да, мы афганці відстояли інтереси нашого товариша, і не тільки нашого товариша, бо там дуже багато проблем по 12-й школі, по транспорту, який не доставляє з червоного шляху дітей. Добре. Дітей не доставляє з червоного шляху транспорт, обіцяли другий автобус. Звичайно, як традиційно обіцяти, це не значить женитися, ви самі знаєте. Другого автобуса немає, діти пішки ходять з червоного шляху в цю школу. Більше того, викладач фізкультури, батько, бо там і батько, і син працюють, викладач фізкультури, класний керівник 7-го класу, б'є дітей палкою, палицею. Директор школи забрав цю палицю, він собі вже знайшов іншу. Дітей б'ють, ну як, можливо, це не фізично, не така вже не силова, але все-таки, мабуть, шльопають. І ви знаєте, саме жахливе те, що на його захист виступили батьки інші, кажуть, ну що, наших дітей теж б'ють і не вбивають же нічого. Ви розумієте, просто вже приучили людей до рабства. До рабської ідеології. Оце саме жахливо. Більше того, директор школи не те, що, ви знаєте, помимо того, що вона сама в школі з чаркою і з пляшкою горілки, це те, що ми пам'ятаємо, ну вона вчора не показала, що вона прививає дітям любов до батьківщини, вона навпаки агітувала, з її допомогою агітували про виїзд їх в Чехію на постійне місце проживання. Більше того, вона, ну, це людина, яка далека від моралі, і такої людині не можна керувати учбовим закладом. Які далі ви плануєте? На 9-те, ми сьогодні з цим Кучерявим Віктором були у Порохні. На 9-те число у Порохні ми будемо засідати афганці, представники, ця дитина, цей батько, директор школи і той викладач фізкультури, який б'є дітей палицею. Дякую. Дякую.